Якщо не хочеш купувати дорогий пульт, це те, що треба. Дешевше можна знайти, але буде не дуже. Сенс цього пульта – навчитись пілотувати, не розбивши реальний дрон. Підключаєш кабелем до компа і він визначається як геймпад. Має два джойстики, ходи плавні, без ривків. Є 4 тумблери зверху, спробуй змінити положення. Тут немає батарей та немає антен, бо ця версія не літає з реальним дроном. Симулятори під відео. Сам пульт дуже легкий і важить 230 грам, як пачка масла чи 2 шоколадки. До речі, виробник проаналізував попит і зробив 4 різні кольори, які в інших відео.